Віталій Пономаренко – майстер спорту України міжнародного класу, чемпіон та рекордсмен світу, а також чемпіон Європи з жиму лежачи. Сьогодні йому встановили пам'ятну дошку на будинку, де він жив на вулиці Національної гвардії 16. Мати спортсмена Любов Пономаренко каже, що завдяки цій меморіальній дошці пам'ять про її сина житиме вічно. Говорить мати Віталія Пономаренка Любов Пономаренко. Він був патріотом своєї держави, своєї України. Він любив своїх дітей, любив свою сім'ю, поважав батьків. Він був лідером в усіх справах, від садочка і до самого того спорту, які досягнення він досяг. Назарій Павлів згадує, що був лише на початку своєї спортивної кар'єри, коли познайомився з Віталієм Пономаренком. І в той час спортсмен досяг вже значного успіху у спорті, говорить стронгмен Назарій Павлів. Ми з Віталієм, до речі, пересікались на деяких змаганнях, де потрібно було захищати честь нашого міста Івано-Франківська. Так як ми двоє були з Франківська, то ми, пам'ятаю, навіть фотографії нещодавно переглядав, ми спільно брали участь в змаганнях по перетягуванню канату. Ми перемогли ці змагання, я пам'ятаю так тоді, що мені було досить приємно, що я виступав у команді з таким уже досвідченим і титулованим нашим рекордсменом і спортсменом. Назарій Павлів каже, що Віталій Пономаренко був патріотом. Він відмовився виступати за збірну Росії і до кінця свого життя представляв Україну. Помер Віталій 5 лютого 2008 року. Причина смерті – гостра серцева недостатність. Діана Коржук, Роман Кочержук, ТРК «Карпати».